Будівлю школи номер 36 мали здати в експлуатацію до кінця 2017 року. Потім, через очікування результатів експертизи, яка доводить якість ремонту, відкриття перенесли на липень 2018 року. За 3 місяці до початку нового навчального року, виявилось, коштів на ремонт не вистачає. Реконструкція школи відбувається в 2 етапи. Перший – ремонт основного корпусу, другий – будівництво прибудови, де розташують спортивний зал та їдальню. Відповідно до планів завершення, відповідно до паспорту роботи на цьому об'єкті повинно бути завершено до 1 вересня саме цього навчального року. Отож, маємо надію, що 1 вересня в нас діти зможуть сісти за парти у реконструйованій школі відповідно до нових гарних умов, що там для них зараз робляться. Ганна Личко сказала, навчальний процес у школі розпочнеться, якщо з подвір'я приберуть всю важку техніку, яка задіяна у будівництві другої будівлі. Підрядник каже, роботи ведуться згідно з графіками. Ми займаємося будівництвом нового корпусу, який розташований позаду цієї будівлі. Будівництво йде згідно планів та графіків. Ми, як підрядна організація, ми надаємо гарантію на свої роботи згідно державних будівельних норм. 14 травня на нараді у мера Олександра Сінкевича начальник управління освіти Ганна Личко повідомила, не вистачає коштів на роботи, які не були внесені в проєкт. По основному корпусу це у нас 43 мільйони з міського бюджету вже витрачено. Відповідно до коригування проєктно-кошторисної документації ще необхідно, відповідно до експертного звіту, який зараз ось уже на днях уже отримуємо, як то кажуть, спочатку, ще 6,8 мільйонів гривень. Але поряд з тим підрядників попросили переглянути в сторону, як то кажуть, зменшення. Начальниця управління освіти каже, коригування проєктно-кошторисної документації пов'язано, зокрема, з тим, що почали над нею працювати ще у 2012 році, коли ціни на роботи були менші. Для облаштування підлоги більше подорожчання матеріалів відбулося, покрівля, знову ж таки, збільшення вартості матеріалів, демонтажні роботи додалися додаткові. Профільний заступник Миколаївського міського голови Володимир Криленко сказав, зроблять все необхідне, аби 1 вересня поточного року учні сіли за парти у відремонтованій будівлі. Ні, гроші не виділені. Ось зараз перерозподіл бюджету. Розпорядник управління освіти пропонує виділити суму на закінчення ремонтних робіт і устаткування у школу. Хто відповідальний, відповідає, той і буде відповідати. Ця школа будується вже 3 роки. Скільки ж можна її будувати? Мали наміри ввести в дію ще минулого року основний корпус, але цей рік ми вже дуже близькі до завершення. Тому сподіваємося, що все отримається і діти зайдуть в відремонтовану 36-ту школу. А доки школу ремонтують, її учнів відправили навчатись до 2 сусідніх навчальних закладів. Молодші класи займаються у 31-й школі, старші – у вечірній школі номер 5. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.